їхніх рухів закипає паркет. Легко, емоційно і, головне, впевнено. Ці діти звикли танцювати так, щоб в їхній перевазі ніхто навіть не засумнівався. На чемпіонатах у Польщі спортсмени ловили на собі більше тисячі поглядів. Традиційно кількість учасників танцювальних баталій зашкалювала. На такі змагання з'їжджається надзвичайно багато дітей, і проходять діти багато турів. Потрібно мати дуже сильну виносливість, тому що якщо одну хвилину станцювати фінал – це одна справа, а дойти до фіналу, ще зберегти сили, щоб виступити достойно в фіналі – це інша справа. Потрібно мати фізичну гарну підготовку, щоб на таких змаганнях ставати переможцями. У Польщі троє з наших спортсменів стали чемпіонами. Їде нас під Палько Максим, який посів друге місце в хіп-хопі, став чемпіоном Європи та світу. В диску він посів перше місце. Та в дуеті з Огонь Софією вони посіли перше місце також в категорії міні-кідс. Їздила так само буряча Каріна, яка стала також переможницею чемпіонату Європи та світу. Їздила Андрушко Дарія, яка посіла п'яте місце. І Огонь Софія в дуеті, ось вони були з Максимом перші. Максиму під пальку 7 років, 3 з них він займається танцями. Стати чемпіоном диско йому допомогла наполегливість і любов до цього стилю. Там високі розножки натягувати, низькі, це треба все робити швидко. 13-річна Карина Бурячик у танцювальному спорті вже більше половини свого життя. Та щоразу хвилюється під час виступу. Було дуже важко проходити фінал раз за разом, все важче, важче, і результати взнавати. Багато дуже сильних дітей і дуже важко. 7-річна Кіра Єрьоменко на змагання до Польщі не їздила. Та на Всесвітній олімпіаді, яка відбулася за кілька днів до чемпіонату Європи та світу, здобула кілька золотих, срібну та бронзову медалі. Дівчина знає, аби виграти, треба бути рішучою та вольовою. Сильною, бістрою. Карина Бурячик на Всесвітній олімпіаді також здобула комплект нагород. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.